Це на чергування на перехресті вулиць Вокзальної та Габдрахманова заступає командир взводу управління патрульної поліції Руслан Пастушенко. Через російські обстріли критичної інфраструктури на частині перехрест Кропивницького періодично не працюють світлофори. Тож задля безпеки водіїв та пішоходів регулювання дорожнього руху в таких випадках здійснюють регулювальники. Якщо світлофор не працює, але перехрестям, наприклад, не завантажене, роз'їзд там нормальний, там регулювальник не виставляється. А от, наприклад, як перехрестя в нас є вулиці Євгена Тельнова та Вокзальна, там потік автомобіля і шалений, там виставляється регулювальник у випадку відключення світлофора. Поняття немає. Я з ту сторони одна переходила, орієнтувалася по цій стороні, як ребята переходили. Все. Однак не всі учасники дорожнього руху знають жест регулювальників, через що навіть на невеликій швидкості виникають ДТП. Тож в поліції нагадують значення регулювальних жестів. Рука піднята догори дорівнює сигналу, жовтого сигналу світлофора. Руки розведені в сторону або рука зігнута перед грудьми. Дозволяє водіям проїжджати прямо та здійснювати поворот праворуч. Рука зігнута перед собою, перед грудьми. Отакий жест. Він дозволяє нерейковим транспортним засобам рухатись як ліворуч, як робити поворот ліворуч, розворот, точніше, перепрошую, і так само як праворуч, так і прямо проїжджати. Заборонено рухатись водіям на спину, на груди. Якщо, наприклад, отакий жест, заборонено їхати от в цю сторону. І також заборонено рухатись, коли жезл піднятий вгору. Окрім нагадування основних жестів, патрульні підкреслюють, бути уважними на дорозі мають усі учасники дорожнього руху, включаючи пішоходів. Їм рекомендується мати флікери на одязі, щоб бути помітними на дорозі, а також знати правила переходу дороги, коли працює регулювальник. Однак, як і серед водіїв, серед пішоходів це знають не всі. Я не знаю, допустим, я не понимаю. Я смотрела по людям. Я ні. Ну не читаю так. Коли регулювальник розвернувся до нас спиною, тоді можна переходити. Це основне правило, яке я пам'ятаю. Пішоходам дозволяється переходити проїжджу частину, коли, наприклад, стоїть регулювальник на перехресті. Для водіїв він показує жест, який забороняє або навпаки дозволяє рух, пішоходам дозволяється переходити перед грудьми або за спиною регулювальника. Аби не ризикувати на дорозі в моменти, коли не працюють світлофори, патрульні закликають кропивничан оновити знання 8-го розділу правил дорожнього руху з описанням жестів регулювальника. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.